Файний ранок продовжується. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. У Тернополі знімають фільм «Казку» про Святого Миколая. Як проходять зйомки, як все відбувається за кулісами, спробуємо дізнатися сьогодні просто безпосередньо учасників знімального процесу. В нас зараз в гостях у студії просто зараз учасники медійної школи «The Best» та їх очільниця Тетяна Гнатюк-Фірташ. Доброго ранку вам. Так, знаємо про очільника, а не знаємо про учасників. Будемо знайомитися із такими гарними, талановитими акторами, учасниками. Як вас звати? От, з хлопчика починаємо. Так, з козака. Мене звати Назар, мені 10 років. Клас. Назар. Мене звати Аліна, і мені теж 10 років. Угу. Мене звуть Анастасія, і мені також 10 років. Вам 10 років. Мене звати Владислав, мені 21 рік. Це Мирослав, мені також 21. Розпочнемо з того, звідки взагалі взялася ідея цього фільму. Ну, я працюю з дітками вже дуже давно, і коли я чую, що діти 4-річного віку кажуть мені, що Миколая не існує, оце свято. А він існує. Ви вірите в Миколая? Віримо. Так, і я теж вірю в Миколая, ми всі віримо в Миколая, правда? Що Миколай приносить подарунки, і взагалі свято Миколая, я бачу, що воно вже відходить. Тобто Миколай – це щось таке, що повинні якісь такі сімейні традиції, що вони повинні зберігатися, що вони передаються від батьків до дітей, діти дорослішають і теж своїм дітям передають цю традицію. А от в нас вже ці традиції якби відходять у минуле. Тому, щоб зберегти ці традиції, щоб показати дітям, що є насправді Святий Миколай, тому що діти вірять зараз в що? Інопланетні якісь там різні персонажі. Хоча Миколай – це не є видуманий персонаж, це є справжній… Доведений? Так. Справжній чоловік, який колись жив, це був хлопчик, так? І його назвали святим. Тому ця традиція повинна далі продовжуватися. Mm-hmm. І я ось таку вирішила написати казочку про дітей і про Святого Миколая, щоб діти бачили його. Mm-hmm. Тобто вже зйомки розпочалися, вони… Зйомки вже і закінчилися. Ми вже закінчилися. Ми закінчили зйомки. Клас. У нас були 4 дні, так. У нас була київська режисерка Лілія Остапович. Це була дуже злагоджена робота. Це була дуже чітка розкадровка. Команда працювала дуже злагоджено. Дякую команді своїй. Це оператор Іван Заставецький, його команда. Всі працювали надзвичайно плідно і працювали з ранку до вечора, тому що ми були у рамках, було таке на знімальному майданчику, що я так холодно. А оператор мені каже: ну ти ж писала сценарій, чому у тебе пора року зима, чому у тебе сніг? Потрібно було писати сценарій про літо, ми б зараз відпочивали. Або зима в Шарм-ель-Шейху. А чи важко працювати з дітьми? Ось ви кажете, за 4 дні впоралися, але ж напевно були якісь такі… Діти навчалися 3 місяці. Так, 3 місяці були відтоді, коли був кастинг, їх обирали, режисер бачила, які у них, чи вони підходять на ролі, ми співпрацювали із нею по скайпу, тобто навіть коли діти робили вичитку сценаріїв, був включений скайп, і все режисер бачила, як вони працюють, як вони вичитують сценарій. А тоді, звичайно, вони готувалися. Їх готував Саша Алексєєв, у нас були викладачі ще по акторській майстерності, їх готували, Надія Шамрик, і вони працювали, готувалися, були навіть такі, от у нас діти практично після Нового року вони зразу вийшли до роботи, правда, працювали після Нового свої року. Свої 10 років, молодці. Я хотів би запитати в наших акторів, учасників безпосередньо фільму «Ікрія» згодом вийде на екрани наші, які ваші враження і які ролі у вас були стосовно Дебенса? Враження дуже чудові. У мене була роль Миколки, головного героя. Молодець. І які? Що найважче було? Слова вчити вас важко було? Трошки важко, їх було багато. Але найважче це було, що вставати зранку, працювати до ночі в холоді. А хто твій кумир серед акторів? Є в тебе якісь кумири? Там Бред Піт, можливо, Ді Капріо. У нього є. От Ді Капріо Оскар не отримав, я отримаю з нього. Так, є в тебе фаворит якийсь? Є. Так. Ну ти собі знаєш, правда? Ну нашу, щоб це всі знали. Дівчатки, що скажеш тобі? Це просто, правильно. У них були схожі ролі. Це були школярки. Аліночка, розкажи. Це була досить
легесенька роль, не сильно важка. Єдине, що було важко, це було те, що зніматися на холоді, особливо, ну, це було дуже, ну, як сказати, це ми знімали десь около 3 годин. Непривично це було. Непривично. Був вдома тепленько, а тут... Так, а тут такий холод. Холод. І таке все. Каміну звичайно, не було. Ну, і, звичайно, їм потрібно було перевтілюватися. Адже вони не просто були хороші, дружні там школярки, як зазвичай вони є. А вони були, розкажи, Настонечка. Ну, я хочу сказати, що це моя не перша роль. Я знімалася ще у головній ролі в фільмі «Усі разом». Ага. Але тут було менше слів, це було легше, але тут задача була у перевтіленні. Так, тому що ми знімалися на холоді, а там завжди у школі, або деколи на вулиці, але було літо. А тут зима, сніг, холодно, ми так всі там позамерзали. А от ви не боїтеся цього ажіотажу, от як вийде фільм, і ви навіть не зможете кілька метрів пройти, тому що вас будуть брати автографи. От вас обступлять і все, ні, ми вас не пустимо, дайте автограф. От вже немає такого, такої невеличкої слави. Зіркової. Ми не бажаємо вам зіркової хвороби, так, ми просто бажаємо але вам впізнаваності так, на майбутнє. Але що кажуть ваші батьки, друзі, родичі? Через однокласники. Так, однокласники, що ви знялися в такому гарному тематичному фільмі до Дня Святого Миколая. Що кажуть? Ну, мовчання заздрі. Мої подружці навіть цікаво, вона мене часто розпитує, а що там, а як там, а як там, а як це важко, чи це легко, чи може мені туди піти, може я спробую. Ну, я кажу, що все легко, не важко, просто треба багато тренуватися і ще раз тренуватися. Ось ми згадували про фільм «Усі разом». Я знаю, що ми говорили про нього раніше, рік тому, так? Але зараз буде трішки благодійний контекст цього фільму. Розкажіть більше про це. Так, у нас показ був тільки 3 дні у Тернополі. Це були переважно актори, їх батьки, друзі, однокласники. І це було тільки дуже мало часу. Зараз ми йдемо у прокат, беремо цей фільм у прокат по всій Україні. Він буде транслюватися по багатьох кінотеатрах, буде показ. І IMAX 3D вже так, скоро, в грудні. Майже. Тому що от я була на прес-конференції і був голова Держкіно. Філіп Ільєнко, і він розповідав, як стрічка взагалі, як визначити, що вона є успішною. І він казав, що жоден кінокритик не може вам сказати, чи кінострічка успішна, чи ні. Ви побачите це по обличчях дітей. І коли у Тернополі був показ, я бачила, як діти виходять з такими радісними обличчями, вони задоволені, і вони запитували мене, а на наступний тиждень буде вже продовження, тобто вони чекають продовження. Вони так, вони повторюють слова дітей, вони коментують, оскільки це була стрічка, де була англійська мова поєднана з українською, тому зараз іде фільм у прокат, і ми хочемо разом з тим його показати знову у Тернополі, але оскільки багато дітей не бачили, ми хочемо задіяти школи, тому ми зараз ведемо переговори з управлінням освіти, щоб це були збори директорів, щоб директори поширювали інформацію, і усі кошти, які будуть виручені із фільму, ми передаємо у лікарню, міську лікарню другу, на відділ кардіохірургії, ми хочемо купити апарат. Тобто, колись, коли вже не буде нас, але буде, ми щось зробимо для людей, буде обладнання, які будуть користуватися люди, і тому діти, які будуть відвідувати цей фільм, вони отримають такі відзнаки, це будуть значки, там, де буде написано, що я врятував життя. Дуже класна ініціатива, благородна. Я ще хотіла стосовно, нещодавно ми говорили про дитячу медичну академію, знаю, що наші актори, вони також долучилися до навчання там. Для чого це їм? Чим корисно? Нам замовили рекламу, ми озвучували рекламу цієї медичної академії, у нас безпосередньо знімалася Алінка у цій рекламі, і наші діти з нашої медійної школи, вони зможуть теж відвідувати медичну академію, тому що це, по-перше, корисно для їхнього майбутнього, так, для їхнього майбутнього, тому що кожен із дітей повинен знати, так, як відбувається там серцево-легенева реанімація, чому, для чого міряється тиск, чому піднімається температура. Це все дуже корисно.
корисно. Але і вони знімаються у багатьох фільмах, і трішки смішно буде, коли вони будуть грати, наприклад, там роль медсестри, чи там в майбутньому, так, чи лікаря, і не будуть знати, як там відбувається. Так, елементарні, так, такі медична допомога. Тому для них також важливо. Для них це теж буде дуже корисно. Пані Тетяно, я знаю, що, знаєте, кліп і фільми – це не дешеве задоволення, а загалом зняти, та будь-де, ну, в Україні також потрібно мати гроші, щоб зняти фільми. Насправді, скільки витратили коштів на зйомки? Я впевнений, що якісь спонсори, без спонсорів це не обійшлося, можемо спонсорів не називати, але просто скільки потрібно, щоб зняти? Ну, взагалі, потрібно мати дуже хороших друзів. Це по-перше. Тому що я дуже вдячна нашим партнерам. По-перше, це майстерня шоколаду, яка дала дуже багато шоколадних виробів. Тому що ми знімали, це був будинок Святого Миколая, і там діти пакували подарунки. Помічники Святого Миколая, вони пакували дітям подарунки. Це були і магазин іграшок. Був, теж нам давав дуже багато іграшки. Це книгарня «Буква», яка, помимо того, що вона подарувала нам книжки, вона ще і дала дуже багато книжок для зйомок. Тобто майстерня декору, тому що ми декорували там дуже багато декору, ми практично декорували весь ресторан «Гуцульщина», теж нам надали локацію для зйомок, і це, ну, насправді дуже великі кошти за рахунок наших партнерів, які долучилися до цього свята, які хотіли теж тернополянам, тому що це тернопільські діти знімаються, і найперше ми хотіли зробити подарунок нашим тернополянам. Але все одно, а щоб якісно зняти, це мають бути професійні камери, кінокамери, це також потрібні якісь кошти? Ми теж, деякі, так, деякі камери ми брали за рахунок коштів, і це кошти нашої медійної школи, це кошти наших, у нас, звичайно, що батьки оплачували заняття, коли дітей готували до цього, батьки це оплачували, тому ось так ніби і кошти із медійної школи, і кошти батьків, кошти партнерів, і це все загалом у нас. Добре, ми можемо не озвучувати суму, але на вашу думку, достатньо, ну, пішло, це дорого, це дорогий фільм? Це дорогий фільм. Дорогий. Для Тернополя чи загалом? Взагалі, загалом. Тому що будь-які зйомки, навіть ви розумієте, що навіть невеличкий ролик відзняти, так, рекламний, це великі кошти. Замовлення режисера, це знімальна команда, це навіть їжа, взяти харчування. Хоча на знімальному майданчику 4 дні ми практично нічого не їли. Так були зйомки, у нас розписані, і мені коли наш декоратор, вона підійшла до мене, кажуть, Тетяна Дмитрівна, у нас навіть не те, що не їли, навіть ніхто нічого не пив, навіть води не пили. Тому що наскільки режисер всіх просто тримала в такому тонусі, так, що ми так, практично сцени йшли одна за одною, навіть діти не мали часу погрітися. Назар це дуже добре розуміє, тому що тільки було стоп-кадр, Назар зразу йшов хоч трішечки відігрітися. Дайте кубаси. Я накидала на нього. Ні, про кубасу навіть річ не було, тільки дайте погрітися, відігріти руки, тому що я не чую рук. А скільки в день тривали зйомки? Це були від 6-ї години ранку. У нас були зйомки, коли ми приїжджали на 6-ту годину ранку і тривали практично до вечора, до 8-ї вечора. А на яких локаціях саме зйомки відбувалися? Це ресторан «Гуцульщина», це була локація Святого Миколая, резиденція Святого Миколая. Далі це були «Дереводім». У нас є фірма «Дереводім», і ми там знімали такий гарний дерев'яний будиночок. І далі у нас були у школі, біля школи зйомочки, ну і практично на вулиці. Багато зйомок було на вулиці. Це було село Різдвяне, тому що у нас прописаний по сценарію, що Миколай живе саме у селі Різдвяне. Ми їздили у це село, це недалеко від Тернополя. Але дуже добре, що нам сприяла погода. Дякуємо нашому Тернопільському гідрометцентру, тому що 2 дні були зйомки, і тоді ми чекали, була гарна погода. Я телефонувала гідрометцентр, ми спілкувалися. Замовляли погоду. Так, ми спілкувалися з пані Оксаною, і я телефоную, і пані Оксана, ми хочемо снігу. Вона, буде сніг, я вам обіцяю. І от вранці, коли ми вже розпочали зйомки, я телефоную, ну немає снігу, буде сніг, я вам обіцяю, друга година починає
починається сніг. Ясно. Це все було як замовлено. Ми бажаємо вам успіхів так в подальших зйомках. Коли буде, власне, прем'єра? Ми плануємо прем'єру на 1 грудня. Це буде до свята Миколая. Ми будемо запрошувати усіх школярів. Теж буде у нас показ благодійний. Тобто частину коштів ми теж будемо передавати на благодійність. Тому запрошуємо усіх тернополян відвідати наш фільм. Я думаю, що він буде цікавий. Буде цікава казочка для дітей. Молодці. Дякуємо вам. Дякуємо за те, що світали студію «Файна ранку». Хочемо надати нас в гостях учасники медійної школи АЗБС та їх очільниця Тетяна Гнатюк-Фірташ. Бажаємо вам всього хорошого. Приходьте до нас ще із новими показами і з новими фільмами. Дякуємо за запрошення. Дякуємо вам.